у Верховну Раду внесли проєкт закону, що має на меті заборону діяльності Російської православної церкви на території України. Нагадаємо, що протягом кількох днів тривали обшуки СБУ у Лаврі. Про російську літературу, мільйони готівкових та сумнівних громадян Росії. Ось що виявили оперативники СБУ під час безпекових заходів у приміщеннях Києво-Печерської лаври. Понад 50 осіб пройшли поглиблені контррозвідувальні опитування, зокрема з використанням поліграфа. Деякі з них під час перевірки документів надали паспорти та військові квитки СРСР. У деяких не було оригіналів документів, а лише їх копії або українські паспорти з ознаками підробки чи пошкодження. Крім того, під час заходів безпеки виявлено проросійську літературу, яка використовується під час навчання у семінарії та парафіяльних школах, у тому числі для пропаганди «Руского міра». Також знайшли готівку на загальну суму понад 2 мільйони гривень, понад 100 тисяч доларів США та кілька тисяч російських рублів.